Своє професійне свято працівники житлово-комунального підприємства відзначали в дружньому колі співробітників, друзів, людей, які поважають цю нелегку працю і вдячні за неї. Насамперед, зі слів вдячності на адресу колективу розпочав зустріч начальник житлово-комунального підприємства Володимир Слищенко. Бажаю всім міцного здоров'я, достатку наснаги у ваших справах та нових трудових звершень. Миру вам, спокою, безконфліктності та нових звершень. І свято вас всіх! Ведуча Тетяна Мальчук наголосила на значимості, важливості і необхідності цієї професії та запросила до вітального слова голову Ставищенської райдержадміністрації Олександра Тертичного. Олександр Вікторович подякував людям нелегкої праці від імені всіх громадян селища, зичив достойної оцінки їх повсякденних професійних турбот та вручив подяки з нагоди свята за високий професіоналізм, відповідальність, наполегливість, старанність. Можу подякувати вам за те, що ви є сьогодні. Це велике досягнення нас з вами, що ваш колектив залишився, він працює і працює тільки в першу чергу для нашого рідного селища. Тому що основна задача, для чого було створено комунальне підприємство, це надання послуг нашим громадянам і надання їх якісних. З кожним роком, я думаю, що ви цю роботу стараєтесь виконувати якнайкраще, якнайменше ви отримуєте жалоб. Я розумію, що вони були, будуть і завтра, і післязавтра, і через 100 років, напевно. Але те, що ви робите, я думаю, що від всіх громадян селища вам велика вдячність. Всім дільницям підприємства, що працюють на теренах селища, подякував селищний голова Володимир Кошинський. А за словами вдячності, вручив і подяки від селищної ради. Звичайно, хочу побажати вам міцного здоров'я, родинного затишку, щоб завжди вам ви чули від людей тільки приємні слова. Звичайно, щоб на столі у вас завжди було достаток, це саме головне, щоб на шляху тільки зустрічалися хороші, надійні люди. Також хочу побажати вам миру, який необхідний нам в нашій країні. І, звичайно, ваша робота дійсно тісно пов'язана з небезпекою. Тому я хочу, щоб у вас завжди був надійний ангел-охоронець, який ви завжди вас беріг, охороняв. І, значить, всього найкращого вам. Хай буде тільки ми, що ви завжди такі були усміхнені, як сьогодні. Почесні грамоти отримали працівники житлово-комунального підприємства від голови районної ради Віктора Малаша. Віктор Петрович зичив працівникам комунальної служби гараздів у родинах. І щоб на столі завжди були хліб і сіль. Депутатського корпусу районної ради 7-го скликання себе особисто. Дозвольте привітати вас цим святом. Побажати перш за все достатньої оплати вашої праці. Тому що вона має бути дійсно така, що ви працюєте на благо громади, і громада має достатньо вас вам оплачувати. Це залежить, звичайно, від Володимира Сергійовича більше, щоб переміг частіше до вашого достатку вам, миру у ваших домівках, і щоб завжди на вашому столі був хліб і до хліба. Свято вас! З вітальним словом звернувся до пошанованого загалу працівників житлово-комунального підприємства представник народного депутата Віталія Гудзенка Євгеній Гудзенко. Грамоти і грошові премії від народного депутата теж отримали працівники житлово-комунального підприємства. А ще вручив помічник депутата ноутбук для потреб підприємства. Хочу побажати вам міцного здоров'я, натхнення в вашій роботі, сімейного достатку, благополуччя. Добробут, затишок і комфорт в кожній оселі напряму пов'язані із професією працівників житлово-комунального підприємства. Професійність, компетентність, відповідальність яких і створюють гарну погоду в домівках, зазначив у вітальній промові голова благодійного фонду «Фортеця» Олександр Ференець. Завдячуючи вашій нелегкій, непосильній праці, сьогодні забезпечується серцебиття селища Ставище, затишок і добробут у домівці кожного жителя Ставиш, то хочу побажати, щоб ваш такий дружній колектив існував ще не один десяток років, щоб в ньому панувало взаєморозуміння, підтримка, щоб поруч з вами завжди була, як я кажу, віра, надія, любов, і всіх вас оберігав Господь Бог. Свято вас! Олександр Борисович приїхав із подарунками, із подяками і грошовими преміями. Для житлово-комунального підприємства вручив його очільнику мотокосу. Подяками і матеріальним заохоченням, пам'ятними подарунками відзначив ряд працівників комунальної служби.
Отримали комунальники грамоти, грошові премії від начальника житлово-комунального підприємства Володимира Слищенка, який відзначив трудові колективи – дільниць, автотранспорту та санітарної очистки, водовідведення та очисних споруд, водопостачання, теплопостачання. А концертна програма щедро линула від вокального дуету «Сузір'я мелодій» гурту «Барви» Романа Войцехівського. Ми повертаємось до дому, ми повертаємось до дому, де нас завжди чекає мама кожну мить. Стара смерека з ним вдома, стара смерека з ним вдома, що нас збиралася за скільки нових літ. Стара смерека з ним вдома, стара смерека з ним вдома, що нас збиралася за скільки нових літ. Шумиську заспівати, не їсти бати, співати ми завжди. Нехай не пісні, нехай вона лунає, крім зори палки з ними були роки. Наснулись мами очі і руки, що несуть нам коробай. Як пісні співала аж до ночі, коли з'їжджали стіни в рідний край. За одним столом вся родина, той садик, що рідне нам тепло, і лунала пісня солоніна, як дитинські зеболи з бурою. Мамина пісня, мамина пісня, нам світло несе наші зіноньке пісня. Вишивано, вишивано, аж до самого світанку. І нила, і спала, вишивала. І в мордовських таборах прославляли тебе думок і пісня. Слава Україні! Та їм святам! Запорозцям! І губійським поетам! Найдавакам! І петлюрівським полкам! Вічна слава! Вічна слава! Вічна слава!